Вітаю вас! І в першу чергу вітаю спонсорів мого каналу! А чи вони спонсор? Будь ласка, там є така кнопочка, називається спонсорство. Тисніть, і є два спонсорські пакети. Дешевше не буває, це скажемо для всіх. І клуб економічної мудрості, тому кому більше подобається економіка. А поки ви думаєте, бути чи не бути спонсором, я звертаюся до своїх спонсорів з проханням. Підкажіть мені, будь ласка, які теми для нових відео ви хотіли б почути. Тому що відео наше, як ви знаєте, ексклюзивні, екзотичні і такі, як ви бажаєте. Так що чекаю від вас пропозиції відносно нових тем для відео. А поки що до побачення. І спонсорів, і не спонсорів також.